З 27 травня чернігівські школи починають прийом документів для зарахування дітей у перші класи. До закладу освіти потрібно принести заяву, її зразок міститься на сайті управління освіти. Можна заповнити документ вже на місці. І також подати необхідні документи, а саме копію свідоцтва про народження дитини і медичну довідку визначеної форми про те, що дитина здорова і може відвідувати заклад освіти. Прийом документів триватиме впродовж місяця до 26 червня. Потім, якщо кількість заяв не перевищує кількість вільних місць, буде виданий керівником закладу наказ про зарахування дітей до першого класу. Якщо кількість заяв більше, ніж кількість вільних місць, в школі буде проведено жеребкування і через 2 тижні буде наказ про зарахування тих дітей, які мають право на першочергове зарахування до закладу освіти, а також за результатами жеребкування будуть зараховані до закладу освіти. Право на першочергове зарахування у ту чи іншу школу мають діти, які проживають на території обслуговування закладу, що підтверджується офіційним документом. Діти, чиї брати чи сестри вчаться у цій же школі, та діти працівників закладу. Батькам нагадують про необхідність дотримання маскового режиму при подачі документів. В силу того, що прийом заяв відбувається в умовах карантину, певних обмежень для запобігання розповсюдження хвороби COVID-19, рекомендовано закладам освіти здійснювати попередній запис, щоб біля закладу освіти не було скупчення людей, тому батькам радять завчасно зателефонувати до закладу освіти, записатися і прийти у визначений час. Аби прискорити процедуру подачі документів, можна заповнити попередню заявку на сайті «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти». Тут же можна переглянути територію обслуговування цієї чи іншої школи. Подати заяву можна в декілька закладів. В управлінні освіти очікують, що цієї осені за шкільні парти сяде 3 тисячі першачків.